Вступники до вишів, які не потрапили на бюджетні місця, можуть отримати від держави пільговий кредит на освіту. Про це повідомляють в Департаменті освіти і науки Дніпро-УДА. Так, кожен навчальний заклад самостійно визначає кількість студентів, які можуть бути зараховані на ту чи іншу спеціальність на умовах пільгового кредитування. Хто саме з абітурієнтів отримає таку можливість, визначатимуть за рейтингом. Далі абітурієнт має укласти з вишем угоду про отримання пільгової довгострокової позики та зобов'язується повернути гроші після завершення навчання. Перший внесок випускник вишу повинен зробити не пізніше, ніж через рік після отримання диплому. Весь кредит він має повернути впродовж 15 років і сплатити 3% річних. Якщо ж одержувач кредиту має одну дитину, він звільняється від сплати відсотків. Батьки двох дітей сплачують 75% заборгованості. Трьох та більше повертають державі лише половину кредиту.